На Запоріжжі СБУ викрило організоване угруповання. Зловмисники шантажували людей та вимагали у них гроші. Начальник одного з райвідділків поліції та двоє його колишніх колег розміщували в інтернеті оголошення про надання інтимних послуг через підставну особу. Молода жінка призначала чоловікам побачення. Потім жертву доправляли в райвідділок поліції, де на неї чинили психологічний тиск. В обмін на мовчання пропонували відкупитись. Просили від 2 до 5 тисяч доларів. Скільки людей вони ошукали у такий спосіб, встановлює слідство. Затриманим загрожує до 8 років ув'язнення. Вчергове вони вимагали грошові кошти за вказану зустріч з мешканця Запоріжжя. І вимагали в нього грошові кошти у сумі 4 тисячі доларів США. Оперативники спецслужби затримали 2 фігурантів справи саме під час передачі першої частини хабара у сумі 50 тисяч гривень. Згодом вони затримали 2 інших учасників угруповання.